Інформацію про товаровиробників збирають за допомогою спеціального чат-боту у телеграм-каналі. У мені можна знайти інформацію про виробника за видом діяльності та реквізитами, або додати свої дані як підприємця. Оскільки сьогодні ця база приблизно 70 підприємств, ми також ще плануємо додавати туди і виробники, які не пов'язані з харчовими продуктами, тому вона буде розширюватися. Зареєструвався як товаровиробник у чат-боті Сергій Зимовець, власник стейк-маркету «Чугун». Чоловік продає стейки з мармурової яловичини, котлети, пельмені, соуси власного виробництва. «Чугун» має філіали у Кропивницькому, Сумах, Херсоні та Києві. Власник магазину каже, поширення миколаївської продукції серед інших міст підніме імідж Миколаєва та допоможе бізнесу в умовах карантину. Якісь ексклюзивні наліпки зроблено в Миколаєві, це для мене буде гордість, тому що це моє рідне місто. І якщо з цими наліпками вони поїдуть у ті ж Суми, у той же Кропивницький, у той же Херсон, це буде просто шикарно, тому що це буде підіймати імідж нашого городу, нашого міста, вибачайте, тому що я ніколи не йду на компроміси з якістю, і ця якість буде розповсюджуватися по всій Україні. Продукція виготовляється у Миколаєві, а її технологія є ексклюзивною, говорить власник магазину. По філіалах ми розповсюджуємо саме миколаївському продукцію також. То саме ці пельмені робляться тут на виробництві і відправляються автівками зараз, або логістичними компаніями на всі філіали цього магазину. Для оформлення стікерів у департаменті економіки обрали дизайн бренду «Місто на хвилі». Їх розміщатимуть у супермаркетах поряд з товарами миколаївського виробництва чи у магазинах на прохання власників. Мета – це підтримка місцевого товаровиробника, оскільки в умовах карантину, звичайно, є певні обмеження для роботи, і це впливає на їх діяльність. У зв'язку з цим ми звернулися за підписом міського голови до торгівельних мереж для того, щоб вони як позначали даний товар, який виробляється в місті Миколаєві, для того, щоб наші містяни могли купувати, що зроблено у Миколаєві. Зараз тривають підрахунки необхідної кількості позначок та збір інформації про товаровиробників. Тому скільки коштуватиме друк, поки що невідомо. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.